Ірина Іванюк, дивіться пошту, будь ласка. Спасибо. Мільйон даний швартовий. Десь против нас і океан, і небеса. Дуже вдячні Івано-Франківське, або з Івано-Франківської, не пам'ятаю, або з Івано-Франківської області. Вони надіслали нам багато рукавичок, щоб наші діджеї не верзли. Отже, добрий вечір знову. У нас є гостя. Да. У нас є гостя, вона сама з Києва, але вона майже з перших вуст знає, що відбувається у нас в Мар'їнському парку. Да? І хто там це все охороняє. Розкажіть, будь ласка, представтесь. Привіт всім, привіт, країна. Мене звати Марія. Так, насправді дуже активно слідкую за життям на Майдані, на Євромайдані. І маю певні джерела з Мар'їнського парку, сьогодні навіть в гості заїхала, оскільки, ну, по-перше, офіс розташований на Арсенальній, тобто щодня, коли їдеш на роботу, ти бачиш в очі тих людей, які наразі підтримують, да, ну, якби нашу владу, нашого президента, і, ну, просто серце крається, коли ти дивишся в очі цим хлопцям і розумієш, що вони, ну, вони не те, що за ідею приходять туди, вони за, ну, за грошима приходять. І щоранку, якщо хтось з вас міг помітити, це просто, ну, такий важкий перегар стоїть в метро, тому що хлопці, мабуть, що дуже активно проводять свої ночі, оскільки, ну, певно, ті гроші, які вони заробляють, йдуть не на якісь добрі наміри, а саме на випити та весело провести час. І як ми вже не один раз бачили якісь там інтерв'ю або слідкування журналістів за тим, що відбувається в Мар'їнському парку, ми розуміємо, що багато людей навіть не знають, що вони там, власне, роблять. На відміну від тих людей, які виходять на Євромайдан і знають, що там... Так, на жаль, сталося, що мій двоюрідний брат, який зараз служить в армії, їх пригнали до Києва з іншого регіону для того, щоб вони, ну, з Луганська, з Луганської області, тобто там проходить служба, і їх пригнали сюди для того, щоб вони стояли в районі Мар'їнського парку. Ну, якби так живемо, крається просто серце від того, що родина вже всередині має певні розколи. І, ну, важко спостерігати за тим, що сестра стоїть по той бік, а брат з іншої сторони. Ну, і якось так, ну, будемо дивитися, да. Брати своєю вольною сторінчиною. Ні, абсолютно, я впевнена, що... Що він на мене не підніме руку, хоча ми і жартуємо інколи, що, ну, якби, що ти будеш робити, тому що, ну, ви знаєте, те, що кажуть, що це ж ми тут, в принципі, десь там час від часу можемо побоюватися певних нападів на Євромайдан, да? Тому що, ну, якби, нас тут намагаються просувати або там якось зменшувати наші території, ну, власне, територію Євромайдану, от, а в них все спокійно і... Ну, будемо дивитися, як далі розвертаються події, але, ну, все це дуже прикро і важко переживати. Ну, так от. Дякуємо. Так, прошу. Дякуємо за інформацію. Бачите, що відбувається, що гонять нам солдатів, які проходять строкову службу, які не мають іншого вибору, приганяють їх з інших регіонів сюди, до Києва. Ну, подивимося, що буде далі. Ну, так, насправді цих хлопців, власне, ми тут на Євромайдані просто називаємо пушечне м'ясо, тому що, ну, в них немає пістолетів, да, і інколи Беркут просто прикривається їми для того, щоб себе, можливо, від чого захистити.
Ну і, власне, якби влада не боялася цієї кількості вільних людей, які вийшли на Євромайдан, я впевнена, що вони б навряд чи хлопці по 18-19 років приганяли у такій кількості до Києва для того, щоб себе захистити від чого? Від вільних людей. Ну, можна тільки побажати удачі і, не знаю, ми будемо стояти за своє, та вони там як хочуть. Скільки там з вашим братом, скільки там прибуло їх з батька? Чи є у вас така інформація? 4 великі автобуси, 200 людей, я думаю, десь так. Будемо сподіватися, що не буде жодних зіткнень і все завершиться. Ну, я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми з братом будемо згадувати ці моменти з нашого сімейного життя просто з, можливо, певною посмішкою на очах, а вже, ну, якби, тільки так. Я сподіваюся дуже сильно на це. Дякую вам. Прошу. Василь, я скину в чат свою електронну адресу, напиши, давай сконтактуємося, як можна буде отримати. Олександр Олександрович, так, можна буде нам зателефонувати. Номер телефону я дивіться в чаті. Мікрофон зробити трошки тихіше, просто зі сцени йде дуже гучний звук. Я можу зробити тихіше. Так, норм звук буде, чи ще трошки зробити менше. День, и мы поем, мы пашем, отдыхаем и танцуем, друг другу посылая поцелуи, а не дули. Мы строим наш родной общий дом, и счастье все равно свое найдем, мы счастье все равно свое найдем. Знаете, когда была гениальная вещь, 10 марта 1988 года во Львове был экологический митинг. И вышел дед, которого московские каналы называют Бандерштатом, за рычаг там ни разу в жизни не бывало, и только врут все время. Говорит, хлопцы, я хочу сказать уже. Говорит, деду, иди бы нам зараз пику на топчик. Хлопцы, я буду про экологию. Деду, я тебя прошу, пожалуйста, не надо. Він пішов до сцени, сказав, ні, я буду про екологію. Вийшов, казав, що я вам скажу про екологію, хлопці? Бережіть ліса, вони вам ще згодяться. І згодяться.
Поэтому ни шагу назад, держим строй, мирно себя ведем, но кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет. Слава Украине! Слава нации! Украина! Бонусы! Спасибо! Молодец Олексій Мочанов! Я зараз вам скину в чат. Молодці, музиканти. Шановні, я зараз скину вам чат телефон спільне бачення. Ось, але не обов'язково я підніму трубку, хтось із, можливо, з моїх колег. Шоу, можна сказати. А такі замальовочки дуже вдалі. У нас кожен день щось тут наповнюється, щось робиться, і це дуже добре. Я вам хочу сказати, що чимало людей приєднується до своєрідних людських пожертв. Це дуже добре. Для того, щоб підтримати наше протистояння злу. І це найголовніше. Ми знаємо, делегація Польщі тут, чим може, як то кажуть, допомагає. Багато інших, канадійці, чехи. Завтра польська група має бути, яка буде тут нас співати. Насправді, тут панує добро. Тут панує жива історія, яка рухає нами до того, щоб на цій землі і на цьому Майдані була справедливість. Це найголовніше. Ви знаєте, тут надходять нам різноманітні записочки. Отут пишуть, студенти Одеської вищої юридичної академії, директором є Ківалов славнозвісний. Оцей, як його? Да, от саме те. Дякуємо, молодці. Але оце Ківало, пам'ятаєте, як він тоді, славненько, з ним судилися тоді? Оце тут Микола Катеринчук якраз там суди з ним вигравав. Під загрозою звільнення з інституту, державна форма навчання, під тиском загрожають в автобуси всіх студентів і везуть на Майдан Януковича. Ну, я вам що хочу сказати. Під тиском чи не під тиском, головне, щоб вони їх привезли, а хлопці потихеньку хай приходять, завтра тут буде концерт Океану Ельзи, Гарчиця. Одним словом, все буде нормально, хай приходять і з нами тут проводять час. Правильно? По-перше, я вам скажу, що в Одесі студенти теж не дурні. І не викомшиті, правильно. Вони скажуть чао, як сьогодні було в кліпі. Сергій тут мені листа написав, запитує, чи можливий певний сценарій, тобто зараз я коротко його озвучу. Так, справді існує думка, що збирається антимайдан з однією метою, так як не можуть спровокувати Майдан, тому, можливо, відбудеться бійка всередині антимайдану, після цього там можливі якісь дії з боку влади по розгону там абсолютно всіх демонстрацій. Але це є одна з версій. Також мені сьогодні повідомили, скажімо так, не останні люди в цій країні, що негласно міліція, військові та Беркут, як не дивно, буде захищати два майдани, тобто розділяти їх для того, щоб уникнути зіткнень. Завтра побачимо, правда це чи ні. Ми запропонували піти на Свобода 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Снайпери на місці, просто ми їх не бачимо. Начебто не агресивні, але дуже замучені. Я хотів би сказати, що у нас при комендатурі міста Києва є такий кол-центр, і от за день дзвонять 500 дзвінків. Що можу сказати, що третина Сходу України дзвонять словами підтримки. Сходу України дзвонять з проханням, щоб ми допомогли їм допомогти Євромайдану. І передають сюди і їжу, і ліки, і гроші передають сюди, і слова підтримки. Декілька таких кумедних питань, але думаю, що це вже тенденція, вже пішла якась зміна. ДАІ нас попереджає про деякі рухи ОМОНу, смс-ками, таємно, не буду казати зараз, які напрямки.
Але є такі ДАІ, які наші автобуси зупиняють, і люди фактично з кордону міста Києва йдуть пішки на Майдан. Такий випадок сьогодні був вранці. Шостій ранку був напад Беркуту на наш блокпост на Житомирській трасі. Не сподобалося пчонці, що там стоять наші люди. Приїхав Беркут, перевірили документи, потім обіцяли закрити.